Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи – далі у випуску. Чергова хвиля ковід вже на ґанку. Україна вже перетнула позначку у 7 тисяч нових хворих щодоби. Вже заткують. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про скасування обов'язкового військового призову для жінок. Практично на фініші. На Дніпропетровщині завершується регіональний етап національного конкурсу молодих винахідників World Skills Ukraine 2021. Нові пісні у новій студії. У Дніпрі відремонтували 16-ту дитячу музичну школу та придбали сучасні інструменти. І про це та інше більш детально. Нова хвиля коронавірусу вже на ґанку, кажуть Національній академії наук України. За даними фахівців, кількість позитивних тестів на COVID-19 зросла на 40% порівняно з останніми числами грудня 2021 року. Побільшало і самих тестувань. А середній показник нових випадків захворювання за останній тиждень перевищував 4,5 тисячі щодня. Середня летальність від корони становила 158 людей на добу, говорять у НАН України. За прогнозом, саме протягом 19-25 січня кількість нових заражених мала зрости до понад 7 тисяч щодоби. Однак наявні цифри поширення недуги вже їх перевищили. За останню добу в Україні виявили більш як 7 тисяч інфікованих, ушпиталили майже 2 тисячі пацієнтів. Готується до нового сплеску захворюваності і медична система Дніпропетровщини. Хоча зараз ситуація з коронавірусом стабільна. За попередню добу в області на ковід захворіли 237 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків корони підтвердили у Дніпрі, Нікополі та Кривому Розі. Завантаженість ковідних ліжок – 21%. До госпітальних баз щодня ушпиталюють 50-60 пацієнтів. Ми, як і раніше, госпіталізуємо пацієнтів у віці старше 60 років, пацієнтів, які мають тяжкі супутні захворювання з групи ризику, і пацієнтів, які перебувають в середньому і важкому стані. Жодних змін ми не можемо сказати. На сьогодні по клініці у стаціонарній мережі точно немає. Бустерну дозу вакцини отримали вже понад 7 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Це щеплення посилює ефективність препарату від COVID-19, яка з часом зменшується. Його роблять через 180-270 днів після другої вакцинації. Раніше бустерну дозу могли отримати лише медпрацівники та співробітники будинків інтернатного типу. А з січня 2022-го – всі охочі. Третій укол отримали вже і 180 фахівців лікарні Мечникова. Зокрема, і ті, які працюють у ковід-відділеннях та щодня мають високе вірусне навантаження. Медики кажуть, з власного досвіду знають про підступність коронавірусу, тому не мали жодних сумнівів щодо бустерної дози. Получила положительний ПЦР, ушла на самоізоляцію. Лічилась вдома під наблюдінням сімейного врача. Дуже тяжело. Неділю температурила, дві неділі антибіотики і прочее. І потім ще півгода з великою слабкістю. Да. Ну, это неприятное ощущение. Вирус все время мутирует, иммунитет ослабевает. Я считаю, что это нужно, и ребенка своего я тоже прививаю, ей 12 лет. Наразі в області майже 1 300 000 мешканців завершили курс вакцинації від коронавірусу. Загалом на Дніпропетровщині щепили 45% дорослого населення, 95% медиків та 97% освітян. Вакцинували також і понад 17 тисяч дітей від 12 до 17 років. А вже із квітня в Україні може стартувати ковід-вакцинація дітей від 5 років. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, досвід інших країн, де вже проводять такі щеплення, показує, що процедура безпечна. Імунізація попереджає передчасну смертність, особливо якщо дитина має супутні захворювання – онко, астматичні, серцево-судинні. Експерти радять щепити таких дітей, бо перебіг ковіду в них може бути важким. Замість одного року – 9 місяців. Термін дії ковід-сертифікату скоротять. Відповідне рішення МОЗ, ймовірно, ухвалить вже цього тижня. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я нації Михайло
Радуцький. Він також зазначив, подовжити дію документа про вакцинацію можна буде, зареєструвавшись на щеплення бустерною дозою. Ковід-сертифікат буде дійсним 270 днів. Нагадаємо, наприкінці 2021 року рішення про скорочення терміну дії сертифіката про щеплення підтримали на рівні Єврокомісії. В ЄС ця норма набуде чинності вже з 1 лютого. Новорічні салюти відгриміли, святкові страви доїли. Проте повернутися до звичного ритму життя непросто, кажуть експерти. Після святкувань люди часто стикаються із так званою післяноворічною депресією. Хтось відчуває пригніченість та тривогу, коли на зміну емоційно насиченим дням приходять сірі будні. Інші ж переймаються через те, що новорічні бажання не справдилися. Вихідні промайнули як один день, а втілити задумане так і не вдалося. Щоб уникнути психологічного дискомфорту, психологи радять не намагатися кардинально змінити життя, радше рухатися до мети поступово та знаходити радість у повсякденних дрібничках. Год от года происходит такое, чем больше мы себе ставим планку, тем больше у нас внутреннего разочарования. И в конце концов нужно научиться понимать, что да, хорошо мечтать, прекрасно, да, ставить себе какие-то цели, мечтать – это нужно. Но не нужно из этого делать самоцель. И потом получается, чем больше мы себе ставим таких целей, тем больше у нас внутреннее, мы уже ожидаем, боже, Новый год заканчивается, а мой список-то тот еще не исполнился. И не нужно ставить каких-то очень жестких рамок. Чем жестче рамки, тем сложнее достижение. Дехто вже відхрещується. Обов'язковий військовий призов для українських жінок зараз під питанням. У Верховній Раді зареєстрували документ про внесення змін до закону про взяття жінок на облік. Щоправда, супровідних документів поки немає. За словами ініціатора проєкту, народного депутата Олексія Гончаренка, військовозобов'язаними мають стати лише ті жінки, чиї професії відповідають необхідні військові спеціальності. Ще одна новація – українки до 50 років можуть стати на облік за власним бажанням. Другий рік поспіль – найбільший в Україні. Це про обласний бюджет Дніпропетровщини 2022. Він понад 11 мільярдів гривень і нині займає перше місце серед інших регіонів. Про це повідомляє аналітичний портал «Слово і діло». У п'ятірці лідерів також Харківщина, Львівщина, Київщина та Одещина. Нагадаємо, обласний кошторис ухвалили торік на початку грудня. Депутати збільшили видатки на охорону здоров'я, освіту, соціальний захист, спорт та культуру. Зокрема, фінансування медицини та соцсфери зросте на 173 і 137 мільйонів відповідно. Окрім того, суттєво підростуть стипендії учнів ПТУ та студентів фахової, передвищої та вищої освіти. Підвищення виплат спіткає і правоохоронців. Збільшені зарплати вони отримають вже з 1 лютого. Плюс 10% матимуть поліціянти, рятувальники, прикордонники, нацгвардійці, працівники міграційної служби. Всі робітники системи МВС. За словами міністра МВС Дениса Монастирського, виплати необхідно підвищувати системно і планово, базуючись на конкретних результатах роботи. У держбюджеті на це передбачили додатково майже 3 мільярди гривень. 1 мільярд виділили додатково лише на зарплати Нацполіції. Кошти для підвищення заробітної плати за рахунок спецоперації «Акциз», що стартувала 1 листопада 2021-го. У результаті, за інформацією податківців, тільки за два останні місяці 2021 року до бюджету додатково надійшло понад 2 мільярди гривень. Крім того, з лютого в країні відновлять право поліцейських та рятувальників на пільговий фінансовий лізинг на житло. А понад 170 дітей-сиріт Дніпропетровщини у 2021 році отримали власне житло. Про це повідомили в облдержадміністрації. Квартири придбали дітям від 16 до 23 років. На кожного з держбюджету виділили від 400 до 700 тисяч гривень. Сума залежала від кількості мешканців у населеному пункті та вартості квадратного метра. Фінансову допомогу перерахували на спеціальні особисті рахунки сиріт. Зазначимо, діти можуть придбати квадратні метри у будь-якому куточку України, однак зробити це треба протягом року.
Без нервів та черг. З півсотні дніпрян вже скористались можливістю отримати житлові субсидії через Дію. Заповнити віртуальну заяву на порталі можна було з листопада 2021 року. Алгоритм отримання субсидії простий. Перший крок – авторизуватися на Дії. Далі – перейти до розділу «Пенсії, пільги та допомога». Обрати там пункт «Заява на призначення житлових субсидій» в електронній формі. Додати адресу і заповнити анкету. Подати заяву та декларацію на порталі «Дія» можливо через комп'ютер, тобто в мобільному додатку зробити це неможливо, тільки через комп'ютер. На порталі «Дія» запитання здаються в анкетному варіанті, тобто ми відповідаємо на запитання і вже на основі цих запитань заповнюється електронна заява та декларація. Заяву розглядатимуть 10 днів. У разі помилки або неповних даних її можуть повернути на доопрацювання. З моменту повернення анкети кандидат на субсидію має 30 діб, щоб вже все виправити. Нагадаємо, фінансова допомога виплачується з місяця подання заяви до кінця опалювального сезону. Справжніх роботів зібрали дніпровські учні на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу з мобільної робототехніки. Протягом 6 годин дві команди-фіналістки поєднували гвинтики та дротики, щоб створити розумну машину. Про фінал World Skills та юних технарів Дніпропетровщини розкажуть наші журналісти. Тут два мотори підключені. Сюди вниз, ось тут, блок питання, батарея. Вона зараз... Она вот здесь, вот внизу. И сюда еще подключено для джойстика управлением, чтобы здесь заложено. Ці роботи рухаються, піднімають вантаж і навіть доправляють його до певної точки. Розумні машини – робота рук дніпровських студентів, профтехзакладів та школярів. Зібрати повноцінного робота, каже восьмикласник Ян Кравченко з ліцею інформаційних технологій, було ще тим завданнячком. Мы готовились к этому конкурсу 2 месяца. Ну, в нашей команде я, был сказать, инженером, то есть собрал самого робота, и мой напарник был программистом, то есть запрограммировал этого всего робота, чтобы он мог делать разные функции. А Олександр Козирєв вчиться в коледжі радіоелектроніки. Каже, зі збором роботів має справу лише тиждень. Проте давно полюбляє працювати з різними дротами і щось з'єднувати. Саме складне завдання було з коробками. Ми його не зробили, тому що він тяжкий був. Робота ми збирали часов 6-6,5. У Дніпрі з 8 команд до фіналу дійшли 2. Окрім Дніпра, вже визначили переможців конкурсу у Харкові, Полтаві, Києві. На черзі – фінал у Черкасах та Одесі. Не можна сказати, що хтось там переміг або програв, тому що діти вже в такому віці, вони створюють реальні робочі прототипи, реальні моделі тих роботів, які можуть виконувати задачі на складі. До конкурсу World Skills Дніпропетровщина долучилась у 2016-му. А цьогоріч в області змагання стали наймасштабнішими серед інших регіонів. З 18 можливих компетенцій – це і токарні, і слюсарні, і зварювальні, і електромонтажні роботи – у нас задіяно 16. Діти мають можливість в рамках таких проєктів більш глибоко вивчати математику, фізику, інколи хімію. І дуже приємно, що саме в такій ігровій формі ми даємо можливість дітям не сидіти вдома за гаджетами, а розвиватися. Ті, хто сьогодні будуть приймати участь у конкурсі, вже завтра будуть працювати інженерами, інженерами з робототехніки саме на великих промислових підприємствах. Переможці регіональних етапів змагатимуться на всеукраїнському рівні, а потім на міжнародному. На Дніпропетровщині вже визначили 10 переможців. Вони представлятимуть область на національному рівні вже навесні 2022-го. Загалом у першому регіональному відборі конкурсу World Skills взяли участь зо 200 учнів. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Проігнорували припис «Сплатіть штраф». За рекламні банери та вивіски, що порушують правила дизайн-коду Дніпра, власники крамниць можуть викласти до майже 2000 гривень. Вивіски не мають бути ширшими за двірний отвір, а на фасаді не можна розміщувати банери. Під забороною і мобільні рекламні конструкції, що заважають пішоходам. На усунення порушень – 2 тижні. Якщо ж припис проігнорують, інспектори складають адмінпротокол, що тягне за собою штраф. Демонтувати рекламу з порушеннями комунальники можуть і примусово. З початку 2022 року у Дніпрі вже перевірили майже 30 закладів.
Тут бачимо елементи кріплення, вони не повинні бути помітними. Ми бачимо, що багато конструкцій, вони перевищують по ширині дверний або віконний проріз. В ідеалі, і ще найчастіше, от зараз такий пріоритет – це окремі літерами на місці будівлі, яке передбачає розміщення там реклами, але не на будь-якому, з відступами відносно других елементів будівлі, ну і вигляді окремих літер найчастіше всього. Це буде так близько до ідеальному. У 2021 році в Юр'ївській громаді оновили 18 кілометрів автошляхів. Зокрема, із новим покриттям 9 кілометрів магістралі Білозерське-Українське та ділянка дороги Шандрівка-Варварівка. Мешканці кажуть, раніше цими шляхами не те, що їздити, навіть ходити було неможливо. Тепер задоволені і місцеві жителі, і автовласники, і водії оперативних машин та шкільних автобусів. Загалом торік на Дніпропетровщині осучаснили понад 130 кілометрів доріг місцевого значення. Ну, яка дорога була? Дуже погана. Я таксую. Раніше їздив, сідав. Це село дуже були погані дороги. А зараз вже можна натопити на тапок навіть дати. Поїздити хорошо можна. Бензин, економія, все. Дуже хороша дорога. Та взагалі була дорога страшна. У нас тут олійницю зробили. І от хвори йшли з Харківщини. Такі хвори йшли, що по 40 тонн, і вони ночі. Вони розбили були взагалі. Зараз нам дорогу відремонтували, зробили хорошу дорогу, ми довольні. Нове життя відкрилося для цих населених пунктів, тому що тут взагалі дороги не було. Тут неможливо було добиратися ні медичної допомоги, ні шкільним автобусом. На сьогоднішній день ми маємо таку прекрасну дорогу, і я вважаю, що це прорив. Новий освітній простір для школярів. У Кривому Розі капітально ремонтують школу номер 85. Вона розташована у мікрорайоні Всебратське-2. За проєктом у школі утеплять фасад та замінять усі внутрішні комунікації. Зроблять нову підлогу та підвісну стелю. Осучаснять класи, їх розфарбують у яскраві кольори. Модернізація стартувала з 3-го поверху школи. Нині там триває демонтаж та підготовка до облаштування підлоги. А стіни кабінетів обшивають гіпсокартоном. Згодом приведуть до ладу й територію навколо школи. Встановлять огорожу, прокладуть тротуарні доріжки та зроблять заїзди для авто. Облаштують також нові спортивні майданчики. Окна ми не міняємо, крім цокольного етажа. Цокольний етаж міняємо окна. От, двері міняємо 100%. На алюмінієві, сучасні, так далі. Всі інженерні сіті, електрика, сантехніка, вентиляція і прочі, все міняється на нове. От. Повністю нова оділка, поли, потолки підвісні. Ну, в принципі, все з нуля. Новий рік – оновлене меню. З 1 січня у шкільних їдальнях України – нові страви. Фахівці з харчування сказали ні – напівфабрикатам, сосискам. Суттєво обмежили використання в їжі солі, цукру, а також рослинних жирів. Натомість додали в меню фрукти, салати, овочі та кисломолочні продукти. Експерти кажуть, страви для учнів мають бути збалансованими та вітамінізованими. Щоправда, через новації зросла вартість обідів. Якщо торік шкільний обід коштував майже 22 гривні, зараз практично 43 гривні. За харчування учнів початкової школи і дітей пільгових категорій сплачує міський бюджет. Раніше у нас було двотижневе меню, тепер ми користуємося чотиритижневим меню. І в цьому чотиритижневому меню у нас розділено на вікові категорії для учнів 6-11, 11-14 та 15-18 років. До меню ще надаються норми, які потрібні згідно віковим категоріям, і ми можемо прослідкувати, скільки і яких харчових продуктів відповідно до норм харчування надається учням. От кожну категорію возрастну підібрали технології, спеціальне кількість фруктів, овочів, зернових. Создали видеоурок, где технологи проработали, сначала сделали технологическую карточку, проработали его практически, ознакомили с сотрудником пищеблока. И где нужно было, выезжали на пищеблок и помогали прорабатывать вместе с сотрудниками.
Музика – це прекрасно, а особливо із власною студією звукозапису та із новими інструментами. У Дніпрі відремонтували 16-ту дитячу музичну школу. За останні 2 роки у міській програмі «Бюджет участі» заклад переміг одночасно з 4 проєктами. Які пісні вже записали в новій студії – дивіться далі. Новий паркан із металевими нотками тепер у 16-й дитячій музичній школі Дніпра. Вперше за 20 років тут капітально відремонтували приміщення, замінили двері, а ще закупили нові інструменти. Вчителі не сподівались, що саме їхня школа набере найбільше голосів і здобуде перемогу у міській програмі «Бюджет участі». Коли дітки прийшли після канікул в школу, вони її не впізнали. Вони всі були зачаровані, і батьки, і діти, вони знали, для чого, як вони голосували і який результат отримали. Так що ми дуже задоволені цим. Справжню гордість школи, студію звукозапису, показує викладачка вокалу пані Юлія. Жінка розповідає, у карантин більшість конкурсів в онлайн-форматі. Тож, завдяки сучасній техніці діти якісно змогли записати пісні й податися на конкурси. Для студії звукозапису ми придбали, по-перше, якісний комп'ютер, на якому можна якісно обробляти те, що ми записали в студії. Це навушники, це підсилювачі різні, нові шнури, студійні мікрофони. Викладачка демонструє, як на новому обладнанні записували легендарний Щедрик Леонтовича. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. За 5 років проєкту «Бюджет участі» 9 музичних шкіл Дніпра взяли в ньому участь. 16-та – одна з найактивніших. Загалом у нас 48 проєктів переможців, які реалізовані по місту, і загальна сума перевищує 7 мільйонів. Загалом щодо цих проєктів, основна закупівля – це обладнання, музичні інструменти та інші приладі, які потрібні для навчання. Школа має й інші плани. Ще хочуть закупити нову барабанну установку та інструменти для українських ансамблів. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». На спині номер, на ногах ковзани, в очах азарт. У Дніпрі нагородили юніорів дитячого турніру з хокею «Золота шайба». Дебютні змагання організували на ковзанці льодової арени. У них взяли участь 5 команд. У ході затятих дводенних змагань колективи різних міст України зіграли за коловою системою, кожна з кожною. Хто переміг, знає наша Анастасія Вільхова. Мрія досягти успіху в хокеї змушує перемогти навіть себе. Ернест Решетньов знає про це з власного досвіду. Хлопець грає за команду «Дніпро». Вона цьогоріч розгромила у фіналі «Придніпровськ» з рахунком 10-0. Ми просто упорно тренуємося і все повинно у нас вийти, якщо упорно тренуватися. Ми просто не мали права програти, впевнений інший гравець хокейної команди «Дніпро» Лук'ян Редька. Ми грали вдома при своїх болельщиках. Було б позорно не виграти. У Дніпрі такі змагання вперше. Їхня унікальність – вікові обмеження, каже Олексій Кроткий. Ми багато їздимо на турніри, але от в Україні це перший такий турнір, організований нашою областю, нашим містом. Нет аналогов по імені, по цьому возрасту. По 4 матчі зіграв кожний з колективів. «Золота шайба» Дніпра зібрала 5 команд із Дніпра, Кременчука, Дружківки та Києва. Юні хокеїсти не тільки перевірили свої сили, а й показали результати виснажливих тренувань. З цього року турнір вже буде носити традиційний характер. Кожні зимні канікули ми будемо проводити такі турніри. Учасники змагалися за призові кубки, а найкращих гравців нагородили пам'ятними призами. Голкіпер Кременчука Тимофій Чорноконтратенко – кращий воротар. Ілля Томішинський з команди «Придніпровськ» – найкращий захисник. А у Дніпра – найкращий бомбардир Олексій Короткий та нападник Дамір Качур. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Захват, залом і утримання супротивника. 45 поліцейських Дніпропетровщини зустрілися на змаганнях із самбо. Їх традиційно проводять на початку року. Правоохоронці боролися в 7 вагових категоріях. Судді оцінили рівень спортивної майстерності захисників правопорядку як високий. Перше призове місце виборола команда управління «Корт».
Також призерами стали команди Дніпровського районного управління та полку поліції особливого призначення. Переможці змагань були нагороджені кубками, медалями та грамотами, а також приймуть участь у змаганнях Національної поліції з боротьби самбо, які відбудуться 2 лютого у місті Хмельницькому. Інформація на сам кінець. 12 січня відзначається 50-ті роковини від початку спецоперації КДБ «Блок» проти українських дисидентів. Вона була спрямована на нейтралізацію найактивніших націоналістичних елементів в українській РСР, які начебто причетні до нелегального розповсюдження антирадянських матеріалів самвидаву. У 1972-му наділи кайдани на поета Василя Стуса, публіциста В'ячеслава Чорновола, журналіста Михайла Осадчого та багатьох інших. Загалом тоді в Україні заарештували майже сотню видатних людей, понад 80 з них засудили за антирадянську діяльність. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в ефірі.